12 квітня 1886 року в Києві введено в дію першу телефонну станцію на 100 номерів. У поштовій конторі на Хрещатику на другому поверсі виділили невеличке приміщення для обладнання. Тут розмістилися два комутатори по 50 номерів кожен. Наявність телефону в банківській конторі, ресторані чи навіть вдома вважалося ознакою респектабельності. Тож телефонний номер одиниця не випадково дістався Бернарду Самадені, власнику знаменитої кондитерської напроти міської думи. Згодом було відкрито 6 говорильних пунктів, перший з яких встановили у ресторані на Думській площі нинішнього Майдані. Абонент міг подзвонити як до приватних осіб, так і в установи. Абонентська плата за послугу була високою – 150 рублів на рік. Телефонний бізнес розвивався у Києві досить успішно. За 4 роки вдалося знизити абонплату вже на третину. Відтак зросло й число абонентів. У 1890 році їх стало 409. Ще за 10 років – в 10 разів більше. Отже, наприкінці 19 століття домашній телефон вже не сприймався киянами як дивина. Він став лише показником статусу його власника. 13 квітня 1887 року народився Іван Кавалерідзе – український скульптор, режисер театру і кіно, драматург, сценарист, народний артист України. Автор пам'ятника княгині Ользі в Києві, знищеного в 1919 році і відновленого у 1996-му, а ще Григорію Сковороді та скульптур в інших містах України. Як кінорежисер-новатор створив низку фільмів на історичну тематику. «Стрічку злива» 1929 року за мотивами гайдамаків Тараса Шевченка визнано видатним явищем в українській кінематографії. Державних нагород були удостоєні картини Кавалерідзе «Перекопи» і «Коліївщина», а «Наталка Полтавка» з аншлагами демонструвалася у США. Останні роботи майстра у кіно – Григорій Сковорода та «Повія». 13 квітня 1931 року в Києві народився Юрій Мажуха – актор театру і кіно, педагог. Лауреат державної премії імені Шевченка за створення образів сучасників у виставах «Кафедра», «Тема з варіаціями», «Межа спокою», ще володар премії «Київська пектораль». На сцені Київського академічного російського драматичного театру імені Лесі Українки зіграв понад 100 ролей. У кіно – понад 60. З 1975 року – педагог Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. 13 квітня 1955 року в Києві народилася Марія Левицька – художник-сценограф. Головний художник Національної опери України, лауреат Державної премії імені Шевченка, премії «Київська пектораль» та «Людина року 2000». Створила сценографію й костюми для більш як 160 опер, балетів і драматичних вистав в Україні та за її межами. А її персональні виставки побували в Японії, Канаді, Польщі, Ізраїлі. 13 квітня 1955 року народився Анатолій Петров, актор театру і кіно, режисер, педагог. З 1980 року працював у молодіжному театрі. У 1993-му – в новоствореному експериментальному театрі при Києво-Могилянській академії, після чого повернувся у молодий театр. Анатолій Петров створив перший в Україні ходульний вуличний театр. У його репертуарі 7 вистав і 8 номерів, з якими театр гастролював у багатьох країнах Європи. Анатолій Петров викладає акторську майстерність у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого.